За вашими оцінками, якою є оперативна ситуація, наскільки зараз, як ви оцінюєте скупчення ворогу, тому що буквально на початку цього тижня та й на минулому тижні інформація від командування Південного напрямку була, що ворог, він накоплює сили для початку штурму, чи почалися ці штурми наших позицій у напрямку Запоріжжя? Ну, дивіться, так вони і не припинялися. Ворог постійно веде атакувальні і штурмові дії в напрямку позиції українських сил безпеки і оборони, активно веде авіарозвідку, інженерну розвідку, працюють тут його кадровані, кадрові розвідувальні батальйони, і відповідно далі після їх цих всіх розвідувальних дій працює їхня авіація, авіабомбардування здійснює, працює їхня артилерія. Сьогодні от зранку вони суттєво наростили кількість артилерійських ударів, ведуть постійний артилерійський вогонь по позиціях українських захисників, по тих громадах, які знаходяться на лінії бойових дій або там трошки в тилу. Відповідно, періодично вони здійснюють піхотні атаки під прикриттям бронетехніки або на оцих вже сумновідомих драндулетах, багі, мотоциклах, скутерах, якби їхні штурмовички намагаються по дорогах таких і ґрунтових, і ну цих сучасних, більш обладнаних, да, заскочити в якісь населені пункти, прорватися, десь там закріпитися, виявити наші вогневі точки, по яких потім відпрацьовують російська арта, російські безпілотники. Ну, ті штурмовички гинуть 100%, тому що їм навіть немає де закріпитися, бо російська артилерія просто все перетворює на руїни, все, що бачить. Те, як вони робили в тому ж самому населеному пункті Роботіна, яке просто там рознесли, його вже там навіть будівельного сміття не залишилося, настільки вони його там розбили. Чи змінюється якось тактика росіян з настанням холодів? Це вже буде третя зима на Запорізькому напрямку. Що змінюється для вас і ваших побратимів? Ну, всі вже обидві сторони, і ми, і вони готуємося до окопної позиційної війни в осінньо-зимовому періоді. В принципі, все повертається, що було і рік тому, в плані там забезпечення, укріплення, утеплення. Тому що чому позиційна окопна війна? Тому що жодна зі сторін не має суттєвих просувань сил об'єктивних і суб'єктивних обставин. Єдине, що може там внести зміни на ситуацію безпосередньо на лінії бойових дій, це коли промерзне ґрунт, земля, відповідно, далі можна, росіяни, можливо, спробують, як і минулої зими, минулого року, більше використовувати саме техніку, в тому числі важку, для того, щоб атакувати і штурмувати наші позиції. Ну, я думаю, що все буде так само, як і рік тому зимою.